Добрий день, шановні жителі Житомирщини. Інститут політико-правових та релігійних досліджень з нагоди відзначення Дня Соборності України за підтримки Міністерства молоді та спорту України, Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти, Національної академії педагогічних наук України, Європейської культурної асамблеї, Київської міської Держадміністрації, Всеукраїнського товариства «Знання України» проводить всеукраїнський конкурс творчих робіт «Національно-патріотичне становлення молоді». Метою конкурсу є сприяння утвердженню української національної та громадянської ідентичності, поширення патріотичних ідей, виявлення і підтримка обдарованої молоді, заохочення до патріотичної творчості захисників і захисниць України через участь у мистецьких проєктах, підвищення рівня обізнаності про історію становлення сучасної української культури і мистецтва, створення умов для її творчого зростання. Пріоритетними напрямками конкурсу є зміцнення національної єдності, консолідація українського суспільства, відновлення і збереження історичної пам'яті українського народу, національно-патріотичне виховання молоді, суспільний діалог задля національної ідентичності, героїчне протистояння українського народу, свобода світогляду, віросповідання та капеланство, формування громадянської позиції, патріотичної свідомості, української та європейської ідентичності молоді засобами мистецтва. Інша тематика, виходячи з пріоритетних напрямків. До участі у конкурсі запрошуються учні, члени Малої академії наук України, студенти закладів вищої освіти, аспіранти закладів вищої освіти та наукових установ України, молодь, інші зацікавлені особи. Конкурс проходить з 10 жовтня 2024 року по 22 січня 2025 року. Прийом конкурсних робіт забезпечується з 10 жовтня 2024 року по 6 січня 2025 року. Оцінювання конкурсних робіт експертною радою відбуватиметься до 18 січня 2025 року. Оголошення переможців 22 січня 2025 року. З положенням про конкурс пропонуємо ознайомитись за посиланням, яке вказане на екрані. Щорічний всеукраїнський конкурс творчих робіт «Національно-патріотичне становлення молоді» з нагоди відзначення Дня Соборності України засновано за ініціативи Герасименка Олександра Олександровича, президента Інституту політику, правових та релігійних досліджень. Додаткова інформація за посиланням, яке ви бачите на екрані. Дякуємо за увагу та запрошуємо до участі у даному конкурсі.